Будинок культури села Водяне Шполянського району. Тут людно і гамірно. Саме тут голова Черкаської обласної адміністрації зібрав чи не всіх сільських голів області. У центрі уваги Петро Йохимович Пізняхівський. Ось вже 24 роки він незмінно головою у селі Великий Хутір Драбівського району. Цьогоріч очолювану ним сільську раду визнали кращою в області. За таким визнанням, роки плідної та копіткої праці. Добре ім'я своєї малої батьківщини – це справа рук не одного покоління великохутірчан. А історію село має дуже давню. Про це свідчать численні археологічні знахідки на його території. На території села ми знайшли уламки дерев'яного глиняного посуду, кам'яне знаряддя праці, виготовлені вручну ковані сапки-мотиги. Знайшли зуб мамонта, він гарно зберігся, він у нас є. Недавно ось знайшли на городі одного нашого односельчанина, він знайшов якусь стрілу. Ми її відправили на експертизу, нам прийшло підтвердження, що ця стріла має дуже давнє походження, вона з такого цікавого металу, який не поржавів, і схоже, що вона ще за часів монголо-татар. А перша письмова згадка про Великий Хутір датується 1780 роком. Тоді, за наказом Російської імперії, проводили опис всіх малоросійських поселень. Згідно записів, у церковно-приходських книгах тоді кількість населення складала зо 3 тисячі. Розташоване на березі річки, містечко стрімко розвивалося, бо було зручним для проживання. Колись цей населений пункт мав значення такого районного містечка. Тут були ярмарки. Вони проходили 2 рази на рік, і от з документів ми дізнаємося, що колись населення чи громада Великого Хутора писала прохання до обласну губернію про те, щоб продовжили кількість днів ярмаркових, бо в людей скільки урожаю, що вони не встигають його продати і купити собі якесь збіжжя для сільського господарства. У своєму життєписі Великий Хутір мав кілька визначних етапів розвитку. Перший датується повоєнними роками. Саме наприкінці 40-х у селі з'явилося чимало нових вулиць, наступний – у середині 60-х. Та найкращі місцеві пам'ятають 70-ті, коли колос Просія був мільйонером. Тоді у селі з'явився газ і центральне водопостачання. Далі, з розпадом Союзу, Великий Хутір, як і на всю Україну, прийшов занепад. Відроджувати колишню славу взялися всією громадою. Сільським головою обрали Петра Пізняхівського. На цій посаді він із 88-го року. Довіру односельців Петро Йохимович виправдовує щодня. Тому сьогодні Великий Хутір важко назвати занепадаючим селом. Навпаки, воно стоїть на шляху стабільного розвитку. У минулому році кількість його жителів збільшили 26 немовлят. Це значить, що у нас додається повністю клас. Значить, 11 було реєстрація одружень, тобто одружилося 11 молодих пар. От, таким чином село, можна сказати, що на сьогоднішній день живе, тому що є молодь, є дітки, які народжуються, і відповідно є і перспектива. Найбільше сільська влада опікується соціальною сферою, залучає до цього і підприємців, які працюють на території сільської ради. Цьогоріч, наприклад, 3 провідних агропідприємства склали по 32 тисячі. На загальну суму 96 тисяч капітально відремонтували основну сільську дорогу, протяжність якої 12 кілометрів. Згідно бюджету, який прийнятий на цей рік, а бюджет становить 1 600 000, бюджет сільської ради. Звичайно, бюджет, на перший погляд, казалося б, і достатній, мільйони, але цих коштів далеко не вистачає. Тому ми укладаємо соціальні угоди із нашими сільгоспвиробниками. І в цьому році, як у минулому році, по 30 гривень укладали соціальні угоди, в цьому році ми соціальні угоди із підхід такий до більшість сільгоспвиробники, які мають базу виробничу, і з ними заключили ми договори по 100 гривень з гектара орендованої землі. А таких у нас господарств 3 базові господарства. Це стовп агрофірма «Великий Хутір», стовп агрофірма «Агромакс» і приватне підприємство «Росток». Крім того, є у нас, працює 6 фермерських господарств і 84
одноосібники, які, з якими також ми заключаємо угоди, але по 50 гривень. Пріоритетами для сільської влади і для підприємців є соціальна сфера, зокрема освітні заклади. Спільними зусиллями вони дбають про найкращі умови для найменших жителів Великого хутора. Дитячий садочок «Сонечко» на баланс сільської ради перейшов 10 років тому. Вже ці роки, дякуючи нашій спільній праці, нашому керівництву, нашому сільській раді, сільському голові Петру Єхимовичу, багато зроблено ще в садочку, тому що з колгоспів ми їх прийняли. Дуже такі занедбані. У нас зробили капітальний ремонт у середині, капітальний ремонт системи опалення, замінили повністю вікна, дах, зробили фасад, ганочок побудували, іграшки придбали. Ще багато допомоги ми отримуємо від нашого директора ростової агрофірми «Великий хутір» Шинкаренка Володимира Андрійовича. Він за останні роки нам дав і телевізор, і холодильник, і газону косілку. Взагалі від цієї людини ми ніколи не почули ні. Він завжди йде нам на зустріч, і також по-батьківськи відноситься до дітей, які знаходяться в нашому селі. Маючи таке надійне плече підтримки, у свою справу вкладають душу і вихователі. Дітей вони навчають кращому, що вміють самі. Велику увагу приділяють у розвитку творчих здібностей. Для того, щоб дитинка розвивалася всебічно, для неї потрібно дати багато. Все, що можна, яскраве, красиве, цікаве із цього життя. Зараз дуже багато нових і технологій, і всього. Те, що раніше було як стандарти, зараз практично з любого матеріалу, з деревинки, з клаптика, із бумажечки можна зробити різні красиві речі. Дітки вже у нас звикли до того, що ми вчимося все це виготовляти. Буквально із кусочків паперу вони вже знають, як ми їх вирізаємо, допомагають нам складати простіші фігурки і такі вироби роблять уже самі дітки, складніші для того, щоб їм показати красу, робимо ми. Ми підняли інтернет, перелистали дуже багато сторінок і вже ідеї в нас самих пішли. Те доповнюємо, те придумуємо, те це. Я думаю, коли прийдете в слідуючий раз, вже побачите в нас набагато краще на вулиці все. І ми стараємося виписувати, багато літератури виписує нам і сільська рада. Все, що де нове з'являється, ми стараємося теж до себе сюди його заохочувати і в нас, як то кажуть, використовувати. Сільська влада і підприємці об'єднують зусилля і відбудові школи. Вона є гордістю села. Її звели у 70-х роках минулого століття за проєктом видатного вчителя Олександра Дорошенка. Його місцеві називають людиною легендою, шанують та поважають за все зроблене для села. Сьогодні його справу продовжують 28 освітян, більшість із яких є вчителями вищої категорії. Для дітей тут створюють всі умови. У школі функціонує і комп'ютерний зал, і спортивний, а також багатофункціональний спортивний майданчик на відкритому повітрі. Проте нині, поки школярі відпочивають на літніх канікулах, освітні заклади чепурять до нового навчального року. Проводимо ремонт в школі, на поточний ремонт. Там 10 тисяч ми виділили, 70 тисяч на заміну вікон. В минулому році ми 60 вікон провели заміну. В цьому році проводимо, також продовжуємо цю роботу. У дитячій установі в минулому році ми замінили 60 вікон. Це і енергозбереження. Ми відчули дітки, що все-таки заміна вікон – це дуже хороша справа у питанні зимою теплозбереження. В минулому році також зроблені внутрішні туалети, значить, потім поміняне водооснащення школи, значить, теж поставлені крани з фільтрами для того, щоб діти пили здорову воду. Крім того, райвідділ освіти виділив кошти на реалізацію обласної програми «Шкільний автобус», адже протяжність села – 12 кілометрів, і дітям було вкрай важко діставатися до навчального закладу. Тепер такої проблеми ні у школярів, ні у вихованців садочку немає.
діє для учнів на території села і дві бібліотеки. В одній з них, у більшій, також нещодавно провели ремонт. Замінили вікна, відремонтували стелю, яка вже відслужила свій вік. Словом, подарували приміщенню нове життя. Все для юних відвідувачів. Дітки приходять, дуже багато приходить до 5 класу, а вже студенти, які учаться, то приходять у мене брати таку літературу, то філософію, то нові довідники пополучала, тому що вроді шкільна бібліотека там таки не получає. То в Черкасах вроді там дають на пару годин, а я можу дати їм і на неділю, і на місяць прийшли б. То це так до мене студенти приходять. Поруч із бібліотекою розташований музей історії села. Його засновником став вже згадуваний вище Олександр Дорошенко. Відпрацювавши 15 років директором місцевої школи, він вийшов на пенсію. Але байдикувати часу не було. Решту життя відомий великохутірчанин віддав створенню та упорядкуванню музею. Після його смерті тут все занепало, двічі музей грабували. Та нині за нього взялася сільська влада. Тут тривають ремонтні роботи. А наглядати за історичною скарбницею доручили учениці Дорошенка, а нині вчителю місцевої школи Надії Колотило. Бібліотечно-музейний комплекс розташований у будинку культури. Його, до слова, нині також приводять до ладу. Роботи ведуться і ззовні, і всередині. Зокрема, полагодити вирішили електропроводку. За 40 років, говорить сільський голова, вона вже зовсім прийшла у несправність. Дбають у великому хуторі не лише про дозвілля молоді. У селі діє будинок ветеранів. Тут людей вже дуже поважного віку доглядають як рідних. Три в нас мужчини і 14 жінок. Проживають вони в кімнатах по дві особи. У нас чотирьохразове харчування. Обслуговуючого персоналу в нас 11 осіб. Медсестра, 4 санітарки, 2 повари, 2 кухарі і 2 підсобні працівники. І проля. Посильну допомогу будинку ветеранів надає і сільська рада. Нині коштом місцевого бюджету тут також проводять ремонт. Всередині кипить робота. Ми кожен рік надаємо допомогу і в цьому році плануємо провести заміну віконних блоків, так як цьому вже приміщенню 30 років і вже потребують заміни. І це буде, я думаю, достойний вклад сільської ради у те, щоб тут люди проживали так, як потрібно. За небайдужість владі і меценатам вдячні і працівники, і жителі будинку ветеранів. Завжди в нас проходять, як до яких свят, у нас проходять святкові обіди. До Дня людей похилого віку ми організовуємо також святкові обіди. Сюди приїжджають також керівники підприємств, всі голови сіл. Спасибі нашому голові села, який завжди також відгукується на всі наші проблеми. Потім нашому керівництву районному, нашому районній адміністрації, яка також завжди допомагає нам, підказує і все нам створює такі умови, щоб були для проживання наших жителів. Добробут селян – головна турбота у роботі сільської ради, тому у допомозі місцевій лікарні владці ніколи не відмовляють. Кілька років тому до медичного закладу нарешті підвели газопровід та зробили необхідний ремонт. Вирішили і головну для лікарів проблему – транспортну. Про те, як їздити на виклик на велосипеді за будь-якої погоди, нині лікарі тільки згадують. Дільничні лікарні, або в даний час називається загальної практики, також надаємо допомогу на бензин, так як у нас є автомобіль і сімейний лікар, то обслуговують людей на селі, то виділяємо кошти на бензин, частково на медикаменти, на придбання апаратури. У Великій Шані серед місцевих духовний осередок Великого хутора – Петропавлівська церква. Це найстаріша архітектурна пам'ятка села. Її заснували ще у другій половині 18 століття. Раніше, розповідають краєзнавці, на території населеного пункту було 2 православні храми, один з яких був знищений у 30-х роках минулого століття, інший дивом уцілів в часи атеїстичної навали і зберігся до нашого часу. Свою святиню великохутірчани оберігають та пишаються нею, бо живуть із Богом у серці. На знак цього небайдужі меценати навіть звели хрест при в'їзді у село. В цьому році ми дуже хороше діло зробили, поставили хрест на в'їзді села. Поставили хрест, обгородили його, насадили там квіточок. І людина там, будете, якщо виїжджаєте з села, ви там побачите, людина там, значить, займається цим благоустроєм цього знака.
Із Божою допомогою, говорить Віктору Милюхи, працюється краще. Очолюване ним приватне підприємство «Росток» вже 10 років працює на землях Великохутірської сільської ради. Під обробітком має більше 1500 гектарів ріллі. Сучасні технології, якісний посівний матеріал, перевірені засоби захисту рослин – все це у комплексі дозволяє збирати гарний урожай. Винятком не став і цьогорічний. Це ми ще раз доказали, що коли це все використовують, то получаєш непоганий врожай. В цьому році, дивлячись по збиранню по всій країні, і в нашій області, і в районі, то я бачу, що наше підприємство вийде знову на хороше місце по врожайності. Приватне підприємство «Росток» тісно співпрацює із сільською радою. На сьогодні, говорить його директор, соціальну угоду виконало на 80%. Селу надаємо всілякі види послуг. Так як хто, якщо не це підприємство, яке знаходиться на території села, хто ще може у цьому людям дати якусь зараду? То ми, послуги надаємо, починаючи з осени, обробляємо городи, готуємо землю, щоб у людей теж земля пішла в зиму, все поорана. Потім цілу зиму надаємо послуги там поховання людей, пайовиків. І таке буває, що навіть не пайовик, а звертаються люди, то допомагаємо охоронити. Сніги розгортаємо, там, підвести якусь там лікарню, чи що там, ще якісь там послуги надати. Це ми все проводимо. І починаючи з весни, так же само. Працюємо з населенням, тому що населення – це невід'ємна частина є нашої праці. Ціни в нас дуже приємні. З населенням ми це все вирішуємо, щоб їм було приємно, і нам же, щоб затратну частину якусь там вертати. Ми гроші на цьому не заробляємо. Не менш активну співпрацю із сільською радою веде і інше підприємство – СТОВ «Агрофірма Великий Хутір». Цього року, говорить його директор Володимир Шинкаренко, на розвиток соціальної сфери села агрофірма виділила більше 90 тисяч гривень. Народився я і виріс у цьому селі. І, звичайно, це село для мене домівка, рідня. І з своєї сторони майже все своє життя прожите тут у цьому селі. Я пропрацював у ньому, починаючи з тракториста. І вже 12 років працюю директором господарства. Не байдужий до проблем села, тому що село наше, ви самі бачили, одне з кращих в області. Їдучи по трасі, ви бачите, що хороші хати стоять, привітні люди, є дитячий садок, є будинок ветеранів, є школи, є будинки культури. Але щоб утримати це все у нормальному, як кажуть, стані по сьогоднішньому дню, звичайно, треба допомога, тому що у бюджеті сільської ради, я розумію, або й знаю, що не вистачає цих коштів для того, щоб утримувати і дороги, і дитячі садки, і третє, восьме, і десяте. Тому із своєї сторони багато товариство надає допомоги соціальній сфері. У прошлому році ми надали допомоги майже на 200 тисяч коштами, матеріалами і різними послугами. Очолювана Володимиром Шинкаренком агрофірма – одне з успішніших місцевих підприємств. Його працівники вже також завершили цьогорічний збір урожаю. Нині займаються підготовкою до його зберігання. На току кипить робота. Види на врожай з весни були непогані, і дякуючи дощам, які пройшли в нашій зоні на Драбівщині, сьогодні ми отримали непоганий врожай зернових ранніх, в тому числі озимої пшениці на круг у нас вийшло по 49,5 центнера і по 35 центнерів ячмінь, який лежить перед вами. Та не лише працею живуть великохутірчани. Для багатьох справою для душі тут є спів. Ідейним натхненником творчих селян є заслужений працівник культури Михайло Коваль. Живе чоловік ось тут, розважаючи повсякчас сусідів українськими піснями. В руках майстра оживають струни бандури. Максим Козак, Залізняк, Козак Запорожжя. Козак Запорожжя виступає на конику, як на ярожа. Гей, не журись, Україно! Підкорив Михайло Дмитрович не лише музичну науку. Він вправно плете із соломи, а також займається ткацтвом. Говорить, численні таланти – то подарунок Божий. А незмінним джерелом натхнення майстра є його мала батьківщина. Тут, говорить, народився і своїми талантами дивуватиме односельців досконало. Моє село, я люблю його. Тут народився, тут живу і, мабуть, житиму вже до кінця свого життя.
От, і село я своє люблю, воно в нас гарне, хороші люди. От, і ясно, що я не міг не створити щось таке, яке б прославляло, не прославляло, але в крайньому разі виразити свої почуття до свого рідного краю. А ще Михайло Коваль – художній керівник хору та всіх самодіяльних колективів села. Він продумує і репертуар. Сьогодні він нараховує понад сотню пісень. І не лише народних, а й авторських. Так, зокрема, гімн «Великому хутору» Михайло Дмитрович склав сам. Згуртовує селян вже 35 років. Є серед його учасників і такі, які тут чи не з перших днів створення колективу. В хорі вже участвую, відколи в хуторі живу, років 30, мабуть, 25 десь, це точно, а то так, з переривами було. За таким заняттям проводить своє дозвілля і сільський голова. Сам люблю співати, люблю цей колектив, те, що нас пісня поріднила, тут якраз всі ті, хто любить співати, співаємо українські пісні. Пісень дуже багато записано в нашому селі. В свій час Марко Вовчок записувала тут пісні. А в даний час у нас Михайло Дмитрович, наш керівник, займається цією справою. Багато пісень ми відродили, підняли із глибин століть. Та не лише заради втіхи Петро Єхимович ходить сюди. Своєму рідному колективу допомагає як може. Оце наші костюми. Ну, в общем, у нас усе. Це Петро Єхимович, голова села. Слава про великохутірський колектив давно вже розлетілася по всьому району та й області. А цьогоріч учасники хору вирішили поборотися і за всенародне визнання. З цього року якраз вирішили наш хор подати на здобуття звання народного. Так що ми це надіємося, що ми народні. Ми самі знаємо, що ми народний хор, і нас увесь народ любить, так що ми народні є. Так і з душевною піснею та у праці минають будні у Великому хуторі. Саме невтомні руки сільських трударів та турбота влади і меценатів з роками принесла визначні успіхи та високе визнання. Недаремно саме Великохутірську сільську раду цьогоріч визнали найкращу серед решти у цілій області. Перемоги народжуються у праці, я думаю. Ми не перший рік виходимо переможцями, власного конкурсу, звичайно, перший рік, хоча сільська рада ніколи останніх не пасла, завжди була у першому числі. Ну, мабуть, це тому, що у нас налагоджена співпраця із товаровиробниками сільськогосподарської продукції нашої, з приватними підприємцями,